Все, ми починаємо. Начали? Так. Шановна громада Святошинського району, хотіли звернутися до мешканців Академгородка, до мешканців Борщагівки, щоб ви долучали, що ми на зараз маємо вже 3 місця дислокації, де ми плетемо сітки, от, щоб ви безпосередньо не ігнорували. Не важко знайти тряпки темні, не важко їх порізати на лоскути 6-8 см, не важко знайти робочі сітки безпосередньо чи рибацькі, допустимо, чи футбольні. От. І на зараз, хто дивиться новини, не дуже то воно, так як то кажуть, все хорошо. І зато всім блокпостам Збройних сил, тероборони нашої безпосередньо Святошинської, з якою ми допомагаємо. От, ця допомога треба. І дякую жіночкам, от скажіть теж якесь слово, що за цю роботу ми вже, мабуть, цілий кілометр сплели цих сіток. Четверте, да? Саме головне, щоб наші сіточки допомагали нашим ребятам, захищали їх, і щоб було вже, наконец-то, мирне небо над нашими головами. І ждемо подарок від них побіду. Скоріше травня. Робимо все можливе для їхньої защити. Да, ми свого вони боку, для нас. А вони свого боку роблять. Слава Україні, слава ЗСУ, слава Святошинському району.